На сьогоднішній день в області не зареєстровано випадку, підозрілих також немає, алгоритми в нас відпрацьовані є. Ми також визначили бригади екстреної допомоги, які зможуть у разі виклику надавати екстрену медичну допомогу і госпіталізувати пацієнтів до обласного центру лікування інфекційних хвороб. В свою чергу, керівник лабораторного центру Олександр Ігнатенко говорить, на сьогоднішній день місцеві фахівці не діагностують коронавірус. У разі виявлення вірусу хворого поміщають в спеціальний бокс, а аналізи направляються на дослідження в референс-лабораторію до Києва. На сьогоднішній день алгоритм побудований так, що на нашому рівні ми не діагностуємо коронавірус. Ми діагностуємо будь-яке вірусне захворювання. Якщо діагноз не підпадає, клінічна картина не підпадає з тим, що ми бачимо вірусологічно, ми цей матеріал направляємо до референс-лабораторії центрального центру громадського здоров'я, яка на сьогоднішній день забезпечена саме цими діагностичними середовищами під цей коронавірус. Виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру інфекційних захворювань Світлана Федорова говорить, лікарня в разі необхідності готова прийняти хворих на коронавірусну інфекцію. На теперішній час ми укомплектовані костюми спецодягу, це одноразового використання, це захисні окуляри, це де засоби, в яких навіть сертифіковані вони як засоби віруліцидної активності, навіть коронавірус прописаний, в них вже вони діють. І на сьогодні вистачає респіратори, захисні маски та щитки, і все таке інше. На сьогодні нам вистачає, ми працюємо в штатному режимі, і зазначу, що навіть у відділеннях є і багаторазове використання костюму, які підписані, все згідно, як положено там працювати. Аби уникнути захворювання, лікарі радять часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. Під час кашлю та чхання прикривати рот і ніс паперовою хустинкою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель, задишку, зверніться до лікаря та повідомте йому попередню історію подорожей. Не споживайте сирих чи недостатньо термічно оброблених продуктів тваринного походження. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.